У ніч четверга на п'ятницю в найбільшому парку Ужгорода Боздоський сталася стрілянина. В результаті місцевий житель отримав 3 кульові поранення. Як згодом виявилось, стріляли із пневматичної зброї. Потерпілого швидкою було відразу направлено в хірургічне відділення міської лікарні. Сьогодні після півночі на травматологічне відділення травмпункт міської лікарні звернувся пацієнт. Зі слів пацієнта, отримав кульове поранення в ділянці Боздорського парку, кульове поранення лівої скроневої ділянки, епігастральна ділянка, черевна порожнина, епігастральна ділянка зліва і паравертебральна лінія, поперековий відділ зліва. Під місцевою анестезією на рівні травматологічного травмпункту відділення було зроблено ПХО рани. Рани виявилися не проникаючи в черевну порожнину, не проникаючи в паравертебральну ділянку, без пошкодження якихось органів. Після огляду пацієнта медики відразу звернулись до правоохоронців, які у свою чергу відкрили кримінальне провадження за статтею 296 Кримінального кодексу України, а саме хуліганство. Наразі слідчі вивчають всі обставини справи, розповідають в Головному управлінні Нацполіції. Звернулися медики, які повідомили, що до них поступив пацієнт з пораненнями. Зразу хочу наголосити, що це не вогнепальні поранення, а отримані з пневматичної зброї. Тобто це не проникаючі рани. Потерпілий стверджує, що в нього стріляли кілька разів невідомі особи. Проте він перебуває в стані досить сильного алкогольного сп'яніння, плутається в показах. Охоронці, які були на місці події, стверджують, що вони не чули ніяких пострілів. З Боздоського парку вивчені записи з камер відеоспостереження, які, в принципі, теж якихось інших посторонніх осіб не виявили. Поспілкуватись із потерпілим ми змогли тільки не на камеру. Пан Олександр ділиться подробицями інциденту. Розповідає, напад здійснила група молодиків, один із яких мав при собі пневматичну зброю. Конфлікт зав'язався, щойно він крикнув їм «Слава Україні!». Однак це чомусь нападникам не сподобалось, оскільки, зі слів потерпілого, говорили вони російською та, скоріш за все, були із сходу. Пан Олександр, учасник бойових дій, маючи при собі травматичний пістолет, почав стріляти у відповідь і тільки так вдалося налякати нападника. Де ж правда? Розбиратимуться правоохоронці. Наразі потерпілий перебуває у задовільному стані та невдовзі повинен повернутись додому.